Доброго дня, шановні друзі, гості, колеги. Радий усіх бачити і скажу, що по деяких причинах, можливо, когось нема, може хтось буде підходити ще, тому що хтось з роботою, в когось дорога там буває. Але ми можемо почати. От. Сьогодні ми зібрались тут в Уніані, щоб презентувати працю нашого видавництва «Євангеліє Бучацьке». Ви усі його бачите. Книга визнана кращою книгою року 2018, і також є лауреатом премії президента України. І я би хотів вам представити, в принципі, тут усе написано, хто. Це наші однодумці, керівники, члени команди. Але я хотів би надати слово першому Дмитру Власовичу Степовику, доктору наук, тричі доктор наук, людина глиба, і який доклав дуже багато зусиль для видання цієї книги. Він займав, він і укладач, і передмову писав, брав безпосередню активну участь і саме головну. Є, правда, перекладачі, всі брали участь. Але, шановний Дмитро Власович, будь ласка. Дякую, Олександре Семеновичу. Шановні пані і панове, тут кілька пань є, то можна перших міг назвати. Ми сьогодні презентуємо особливу книгу. Знаєте, тепер у Україні багато виходить книг, які працюють на національну ідею, чого бракувало, скажімо, коли я починав свою наукову кар'єру в далеких 60-х, 70-х роках як науковець, хоч за первісною освітою я журналіст Київського університету Шевченка, але журналістиці я приділив всього 7 років своїй праці після університету, але вона залишилася в мене отут-о. Саме журналістика мене спонукала йти в науку, бо навчитися писати – це значить посвятити себе своєму народові, своїй культурі. Хоч і інші є аспекти, де можна гідно послужити своєму народові. І так трапилося, що Господь спрямував мене на дослідження ще в радянські часи, давньої української середньовічної культури, яка вся була майже 100% пов'язана із релігією, із історією християнства і, зокрема, християнства в Україні. Це було дуже небезпечно, і якраз це припало на роки так званого маланчукізму. Ви пам'ятаєте, що на початку 70-х років секретарем ЦК КП України був поставлений Валентин Маланчук, начебто він з Західної України, але ненависника української культури. Навіть серед москаликів трудно було знайти тоді і тепер. Так він це. Розсипалися книжки і так далі. І ось я відчув, що це провокація, що мене штовхають в аспірантурі Інституту мистецтвознавства досліджувати українське мистецтво 17 століття 100% релігійне. Це що? На плаху йти? Але я пів року опирався, поки директор інституту, нині покійний Сиваченко, академік, сказав так, то йди, за тобою було 7 чоловік на місце, за тобою йде там дівчина, яку ми приймемо, якщо ти не хочеш брати цю тему. Я признався щиросердечно, я був тоді майже ще юнаком, що я боюсь цієї теми, щоб ви ж мене не вигнали. І мене науковий керівник, професор Турченко, який зараз живе у Франції, має 95 років, він там залишився, повів мене до Василя Касіяна, відомого митця, і він каже, хлопче, не журися. Оце
інститут академічний, а приходять виклики, усі хочуть досліджувати, і в основному ми їздили в соціалістичні країни, від Болгарії до Польщі, ну і в Республіки Радянського Союзу. Нема кого послати, всі вивчають соцреалізм, а вони хочуть, щоб хтось прочитав про Київську Русь, про середньовічну Україну, про козацьку добу, про це. Тобто все те, що заборонено. Нічого, ми тебе будемо захищати, якщо хтось тебе хоч мізинним пальцем зачепить. І тоді в мене від душі відлягло, і кандидатська, потім докторська, одна, друга, третя, все було пов'язано із давньою українською культурою, але це вже після благословенного 91-го року. І ось шановний Олександр Семенович пропонує мені не зовсім мою, будемо говорити, тему, але він знав вже, бо я вже друкувався в Дніпрі, що я давнину досліджую. В основному я ікони досліджував і монументальні розписи в церквах. А тут мініатюри, а тут рукопис, та ще який? Середньовічний. І мене, як уродженця Великої Волині, я Житомирщини, але це колишня Волинська губернія, зацікавило саме, що цей рукопис, а я знав його історію від Віри Свінцицької, покійної, яка дочки Ілларіона Свінцицького, яка його досліджувала, що ця пам'ятка, хоч і називаєте Євангеліє Бучацьке, в Галичині, тобто, але воно створило на Волині. Ах, раз на Волині, то це щось моє. І я почав вивчати каліграфію і головним оформлення. 210 орнаментів. Це в тому, що в оригіналі, який знаходиться сьогодні в Львівській національній галереї, зберігається у відділі рукописів, відсутні перші 81 сторінка у цьому Євангелії. І тому я, звичайно, оригінал бачив, коли я ще був аспірантом, часто їздив до Львова, і Віра Іларіонівна Свінцицька у білих рукавичках, і мені давала ці рукавички, по інакше пергаментові рукописи 12 століття. Перегортати отако, пальцем слинити не можна, треба тільки, ну там ціла технологія є. І навіть зав'язувати, як кажуть, морду треба, щоб, коли говориш, щоб, бо це, розумієте, книжці 800 років, пергамент, хоч це шкіра, але вона теж псується. Таким чином я тільки побачив, вона досліджувала тоді цю пам'ятку, яка вже була у Львові. І отже, вийшло так, що завдяки пропозиції Олександра Семеновича, хоч були інші претенденти, були претенденти з Інституту української мови, які вивчають історію української мови, були претенденти із Інституту мовознавства, з Інституту археографії. Кілька це приходили до нього, але Олександр Семенович – це керівник, який мені дуже імпонує, між іншим. Бо я маю в себе в інституті, правда, жінка в нас, але такого характеру. Тому я погодився взятися за цю роботу, прочитав, я старослов'янську мову знаю, і не будучи мовознавцем, хоч, правда, журналістика і мовознавство дуже добре пов'язані між собою, я прочитав, факсимільне було у Львові зроблено тоді, з якого вийшла ця книжка. Я прочитав її і побачив, що це не те Євангеліє, яке, звичайно, ми читаємо у себе вдома, готуючись до сповіді чи до походу в церкву на богослужіння. Це так зване Євангеліє апракос. Грецькою мовою означає, це добір уривків Святої Євангелії на всі 365 днів року. Тому що хоч у світських церквах правиться по неділях і великі свята, але в монастирях православних і греко-католицьких, так само, як і в римо-католицьких, літургія в скороченому вигляді правиться кожний день. До снідання, поки монахи чи монахині підуть снідати, служиться літургія. І на кожний день ще з давньої церкви, Вселенські собори, які були з 325 по 787 рік, вони визначили, що читати, що від Луки, що від Івана, що від Матвія і що від Марка.
І не обов'язково це в тому порядку, а як прив'язаний до дня якогось святого. Тому це особливе Євангеліє. І тому, коли ці відсутні перші 80, ну вони пропали, перші сторінки, це ж 800 років книжці, все-таки більша частина, дві третини, якщо не три чверті, збереглася і сьогодні є пам'яткою. Ми щасливі, що кілька рукописів, в тому числі знаменита Пересопницька Євангелія, на якому наші президенти від Кравчука до Порошенка кладуть руку на неї і дають присягу це. Тому що це перша Євангелія, це 16 століття, середина 16 століття, перекладена повністю тодішньою українською мовою, яка розуміла. А попередні були старослав'янською мовою, рукописи я маю на увазі, і з добавкою багатьох слів, багатьох речень, багатьох відмінків, які є саме взяті з народної мови. Це 12 століття, домонгольська Київська Русь. Все викрадено. Я багато разів за радянський час їздив на так зване Фьодоровське чтення в Москву. І наші московські колеги, науковці, просили, там українці, вони по собою малороси або хохли називали нас, а вже офіційно, там привезіть, там ми дуже любимо український хліб і водочку, горілку вашу привезіть. Ми привозили. У мене був один знайомий, теж по рукописах, я його попросив, кажу, слухай, я хочу в історичному музеї, це що на Красній площі, навпроти собору Святого Василія Блаженного. Покажи мені там українські рукописи, Львовське Євангеліє, Київський псалтир, самі назви кажуть, звідки вони походять, і так далі, і так далі, і так далі. Він говорить, Діма, мене Дмитро звуть, Діма, в нас нічого українського нет. Я говорю, ну а як же Львовське? Так Львов і Київ – то Русь, це Росія. Мамі мій, це за радянського часу, вже тоді була інша настанова. Все-таки ми мали якусь фейкову державу, Українську Радянську Соціалістичну Республіку, республіку, значить держава. І він мені каже такі жахливі речі. Думаю, Господи, помилуй. Іди ти своїми це. Ну, вдалося моєму вчителю по релігійному мистецтву, нині покійному Якиму Запаску, 95-го року, він ще живий був тоді, видати чудову книгу, яку хто цікавиться нашими, українська рукописна книга. Вона вийшла у видавництві Львівського університету, і там є багато інформації і про Бучицьке Євангеліє, і про всі інші рукописи, вкрадені і не вкрадені. І не тільки в Росію. Повно наших рукописів Київської Руси і пізнішої середньовічної України у Государственному Ермітажі в Ленінграді, в Руському музеї, і особливо багато в Москві. Інші є в Польщі, в чим розкрадено. Але найцінніші, в тому числі Євангеліє Бучицьке, знаходяться у нас. Історія його така, бо я можу вам курс лекцій прочитати, але це є прес-конференція, я мушу бути, тим паче, що мене чекає, чому я розжунжурений до вас прийшов. Сьогодні в Києво-Печерській лаврі, в музеї книги друкарства, вони давно вже призначили моє вшанування. Цього року я ювіляр, мені сповнилось 18 років, і ой, треба навпаки поставити. І вони вирішили, бо я там теж вкладник, і там з ними теж працюю, тому я вже звідси від вас поїду туди. Вийшла накладка, але нічого, все буде добре. Значить, історія така. Це не Галицький літопис. Ви знаєте, що чудові літописи були на Київщині, Переяславщині, Чернігівщині у той час в Київській Русі і на Волині. Волинь друга після Києва прийняла християнство 989 року і була створена Володимир-Волинська єпархія.
І ось якраз коло цієї єпархії в селах відкриті були, організовані були скрипторії. У мене є надзвичайно цінна книга «900-летие православ'я на Волині». Видана вона 1899 року, тобто якраз до 900 років запровадження християнства на Волині. І там є і про моє рідне село, де я народився, бо тоді в Житомирщина входила Волинь. І нинішня натуральна Волинь – це Волинська і Рівненська області. Там всі є деталі. Тому, готуючись до характеристики цієї чудової книги, я багато начитався і своєї бібліотеці. У моїй бібліотеці біля 5000 книг. Вдома можете собі уявити, що це за квартира. Ну, багато я вже чого подарував, але я цим економлю час. Замість ходити в бібліотеку Вернадського і якусь книжку виписувати, сьогодні прийти, завтра справку принести, довідку, що я там працюю, що я професор і академік, і тільки дадуть. То я тільки на полицю взяв, подивився і вже все. За 5 хвилин те, що я тратив би на цілий тиждень. Ось що значить мати свою особисту бібліотеку по книжках, які ти цікавишся. І тому, значить, ця пам'ятка створена у кінці 12 століття, тобто десь за півстоліття до нашестя хана Батия на Київ, бо це було 1240-х роках. Отже, вона створена для читання у храмах Волині. Мова. Дуже багато українських слів, не старослав'янських, а навіть у старослав'янських закінчення українське. Еві-ові, не Василю – Василеві, не Микиті – Микитові, ну і так далі. Це імена. Не Столю, а Столові. І багато інших, майже скрізь. Отже, тоді спостереження прийшлих із Візантії, тих, що вимагали тільки старослав'янською мовою, бо приїжджали з Греції тільки ті, з Візантійської імперії, тільки ті, які знали старослав'янську мову і вважалося, що це свята мова. Хоч перед цим у 9 столітті Кирило і Мефодій пішли до папи і сказали, слухайте, введіть, крім трьох мов, які начебто розуміє Бог, це староєврейської, латинської і грецької, ще є в світі одна мова великого християнського народу. Всі Балкани слав'янські прийняли християнство. Папа питає, що це за кажете? Та каже, отам є, значить, по Дніпру українці, є росіяни, є болгари, є серби, є македонці, і вони мають спільну мову. Треба зробити їхню мову церковну святою. І папа каже, знаєш, у нас є церемонія покласти книгу, їдьте, привезіть Євангелії на їхніх мовах і покладіть на столі у соборі Святого Петра в Римі, і це буде знаком, що ця мова оголошується святою. Так що, шановні панове журналісти, наша українська мова є свята, бо вона походить з старослав'янської, і в ній найбільше церковнослав'янських слів дуже добре українізована. Крім того, от зараз ви знаєте, які відбулися церковні події. І тут собор відбувся, де об'єдналися три церкви. Ну, я довго на цьому зупинятись не буду. Але тут починалося, що ми приймаємо, ми майже другий раз вас освячуємо, даємо вам християнство. Та майте совість. У вас апостол Андрій був чи не був? Не був. А в нас був. Коли? В середині першого століття. Наша церква апостольська і одна з найдавніших у цьому. І це тільки спекуляції, що ми вас хрестимо, тільки ви майже язичники і так далі. Так само і з цими літописами. І ось я взявся за дослідження. Як мистецтвознавець за фахом, звичайно, мене в першу чергу привабило оці заставки і кінцівки, чудові орнаменти, де є багато рослинних із наших квіточок, які на наших городах ростуть. Є навіть зображення плетінок, це з нашої вишивки. У 12 столітті, то це Україна чи Московщина була? Я вас питаю,
Коли стільки українізмів у мові, в оформленні, в орнаментах, 12 століття, шановні. Тому мене зачепило це із політичної точки зору. Сьогодні всякі шалапутіни говорять, ні такого народу, хоч ще 10 років сказав, що це ми братський народ, а тепер уже ні нас. От, це все Русь, Росія і так далі. Інша беліберда, яку ніхто не слухає, навіть російські вчені, будучи шовіністами теж і маючи охочі накласти на Україну лапу, вони сміються з нього, з цього не росіянин, не славянина, бо він угрофін десь там з Карелії походить і свою кагебівську зробив у Ленінграді, закінчивши тамтешню школу. Тому, має величезне значення і політичне. Вже тоді була мова, вже тоді був наш орнамент, вже тоді були наші переписувачі, тому що каліграфія переписів, тільки українська. Ми можемо порівнювати рукописи цього ж часу, кінця 12-го, початку 13-го століття інших народів. Я певний час, досить довго, років 12, займався болгарським мистецтвом і щороку їздив у Софію. І так їм сподобався, бо я за півроку вивчив на вулицю болгарський язик. І мога да свободно да говоря на болгарським язику, і вони кажуть, звідки? До нас тут живуть росіяни по півстоліття, і ні одного болгарського слова не знають, чи не хочуть вимовляти. Ви приїхали 3-4 рази в Софію, і вже майже як болгарин говорите. Ну, кажу, тому що я людина, а вони хтось інший. От. Тому, мене провели не як оцей у Москві, що сказав, у нас нет українських рукописей, а вони показали всі болгарські, бо Болгарія на 150 років раніше прийняла християнство в часи Кирила і Мефодія, 9 століття, а ми в кінці 10-го. Тому я подивився і побачив, є суттєва різниця, але в них теж увійшла болгаристика, мовна, мистецька, орнаментальна, декоративна у їхні рукописи. І відрізняється. Був я і в Білграді. Я об'їхав Балкани. Був я і в нинішній, тоді ще не була вона окремою державою, Чорногорія. От, це місто називалось Тітоград, називається, зараз перейменували, бо Тіто, він будучи не сербом, а хорватом, але він був президентом цієї об'єднаної цієї держави. Зараз вона Подгоріця називає, там високі гори, дуже красиві, і море чудове, в общем, курорт справжній, і дуже тепле море, тепліше, ніж, наприклад, у Сербії або у Хорватії. І я бачив і сербські, і вони відрізняються і від болгарських, і від наших. Ми маємо в рукописній традиції своє обличчя. І, власне кажучи, сенс всієї моєї передмови і коментарів був на це покладений. Політична складова, хоч вона не домінує, бо я ж учений, науковець, і в основному це мовознавча і мистецтвознавча частина мого вступу, але також я чітко підкреслив, що ніякого іншого, ніхто інший з жодних народів не може, і навіть близька Польща, тому що це село-городище, в якому був скрипторій, тобто переписувач. Вони мусили, тому що коли жити навіть у Володимир-Волинську, шум, гам, служіння, все, переписувачі книг, бо там так, зіпсуєш одну літеру, треба викидати весь рукопис. Не можна було витирачкою, не можна було цим шкрібати. Треба було тільки. Тому кожна літера опрацьовувалася на чорновиках, на папері або на будь-чому, навіть на дереві це. І потім, коли вона виходила, тому, власне, перепис тривав кілька років. І коли вже це було все готове, тоді вона пішла в хід. І ви уявляєте, до цього часу збереглася. Так що, шановні гості чи працівники Уніану, ми сьогодні присутні на унікальному. Багато є книг старовинних, пишеться сучасними авторами, але це є видання оригінальне. Це копія, звичайно, копія, але дуже добре зроблена. Я хочу ще раз подякувати Олександру Семеновичу Кудрявцеву, що він домігся
серед тут сидять люди, які йому допомогли, вони, може, скажуть своє слово, видати це на перфектному рівні, на крейдованому папері, видати і перевидати цього року. Звичайно, звернули увагу наші люди, і тому книга премійована. Преміювана непогано, навіть на наші дешеві гроші. Тому президентська премія – це є щось важливе. Ну і, звичайно, не тільки автор передмови і укладач цієї, а й видавництво щось. Ну, це вже інше, як кажуть, арія із опери. Але я щасливий сьогодні серед вас бути присутнім і розповісти про це, що ця книга була написана в 12-му або на початку 13-го століття. Історія викладена, я не буду переказувати, вона дуже складну пройшла. Це поки вона попала до отців Василіян у місто Бучач, де зберігалася приблизно з кінця 16-го століття до 1888 року. Отак собі лежала, і майже там хтось сказав, що от є таке в Бучачі, у монастирі, бо це хороший дуже монастир. Він і зараз існує. Є така робота. Аж поки не Ставропігійний інститут у Львові у 80-х роках 19 століття не організував виставку раритетів монастирів греко-католицької церкви, хоч вона написана як православна книжка, але різниці у обрядах між греко-католиками і українськими православними майже немає. Ну, не майже, а майже точно немає. От. І тоді рішення було Галицької митрополії залишити її у Львові у сховище для кращого зберігання, у сховище тодішнього національного музею, який був утворений митрополитом Андрієм Шептицьким. І з того часу і до сьогоднішнього дня оригінал зберігається там. А ми от через наше видавництво «Дніпро» видали цю книжку. Я радий, що ця книжка виходить до сторіччя Дніпра. Зараз дуже багато видавництв державних, як кажуть, згортають свою діяльність. Дорогенькі журналісти, дорогенькі громадські діячі, треба зробити все, щоб це видавництво зберігалося. Знаєте, воно знаходиться в центрі Києва, біля оперного театру, зразу за станцією метро «Золоті ворота». І, звичайно, на ці будинки, які є 19 століття, гарної архітектури, будуть накидати око люди з великим грошем. Цього не допустити не можна. Це наше видання, воно названо на честь нашої чудової річки, якою ми гордимося. І коли навіть не перестане бути вода в інших країнах, Дніпро нас буде поїти всю Україну. І це видавництво називається «Дніпро». Тому я радий, що і ініціативу цю підтримав, що ця книга присвячується сторіччю, це буде наступного року, це сторіччя видавництву «Дніпро». Дякую вам за увагу і бажаю всього самого кращого в наступаючому році, в Різдві Христовім і далі, щоб ми добилися того, що нам дає Бог і чого ми самі собі бажаємо. Дякую. Шановні, можливо, у когось є запитання до Дмитра Власовича, подайте, бо йому треба зараз на другу подію піти. Він, я думаю, відповість, якщо у когось є по темі, по книжці. Голосніше от, тільки, бо пан Ярослав Фісак, я вибачаюсь, це керівник проєкту видання цієї книжки, і це була теж його ідея. Він робив фототипію перед нами ще. Ну, шановний Дмитро Власович, дуже приємно вас сьогодні почути як патріота, як державника, як професіонала. І в мене чисто до вас питання, може воно іншого плану, але воно тут доторкнулося ми його. Коли відбувся перший церковний Вселенський собор в 325-му, по-моєму, році, представник тиверців, патріарх Феофіл їх там представляв. А тиверці жили. Це південь Тернопільщини, Хмельниччина, Вінниччина і верхня частина Одещини. Чи не варто це питання зараз поставити? Все-таки це 4 століття, коли ще Росією і не пахло взагалі, а ми вже мали, тобто тиверці мали вже свого патріарха Феофіла. У мене все, дякую. Дякую за запитання. Звичайно, ми ще тоді не були ніяким патріархатом.
і до хрещення це ж залишилося біля 600 років, від 325 року до 988, ну, може, не 600, порахуйте самі, хто знає добре арифметику. Але такі джерела, очаги, як кажуть християнство, вже були. Сьогодні наші археологи, сьогодні і раніше також, знаходять у розкопках, починаючи від 3-4 століття, хрестики бронзові, або найкраще збереглися це з випаленої глини, тобто керамічні. Значить, очаги християнства було. Я вам наведу приклад. При княгині Ользі, яка тоді хотіла хрестити це, але Київ ще не був готовий, тому що вояки дуже опиралися, але вже була християнська церква, і ніхто її, ніяких не було на неї нападів. Вона була тут, Іллінська церква, на час пророка Іллі. Чому саме Успенські церкви і Іллінські церкви найраніше? Тому що, знаєте, на ранніх християн, українців чи русичів тодішніх, дуже діяло те, що Пресвята Богородиця була взята на небо незабаром після того, як вона упокоєна і взяла живою на небо. А Ілля теж вознісся на небо живим. І люди, як і сьогодні, так і тоді, не хотіли помирати. Наш смерть завжди лякає, це щось жахливе, ми не можемо себе уявити не цими. І оце якраз ця спонука дуже приваблювала людей, щоб прийняти цю христову віру, хоч багатьом подобалася поетика нашого язичництва. Даш Бог, Стрибог, Перун, вони такі були добрі, нікого не карали, давали це, вони там посіви добре зберігали, хліб давали, воду давали, їм приносити треба було не криваві жертви, якесь молоко, там продукти, які самі люди їли. Тому язичництво війшло якби у психологію українського народу. Так само, як і греки до християнства. Я в університеті, мабуть, багато хто з гуманітарного світу має, і Київського університету, і інших університетах. Ми вивчали монографію професора Куна «Легенди і міфи стародавньої Греції». І російської легенди і міфи Древньої Греції. Так, розумієте, якщо греки, які сьогодні себе кажуть, що вони суперправославні, що усі православні греки, вся православ'я почала, і навіть у повісті минулих літ Нестора Літописця, коли посли Володимира прийшли із Константинополя і кажуть, Боже, яка там гарна грецька віра. Вони не казали православна віра, а грецька віра. Значить, це все. Так і ми. Тому я конкретизую вже відповідь на ваше питання, що представник християн може на єпископському, але, звичайно, не на патріаршому рівні, на єпископському рівні були присутні не тільки на Першому Вселенському соборі в Нікеї 325 року, а на всіх останніх, які боролися, знову ж таки, не з українськими і не слав'янськими єресями, а з грецькими. І монофізитство, і монофілітство, ось мої дорогі студенти, тепер вже отці, вони прекрасно знають, хто робив єресі у цьому. Чи ми, українці, і інші слав'яни, чи греки. Дякую. Немає запитань більше до Дмитра Власовича. Тоді я хотів би надати слово першому заступнику голови Держкомтелерадіо України пану Богдану Черваку. Будь ласка, пане. Сучасні отці, шановний Дмитре Власовичу, шановний Олександре Семеновичу, я хочу нас усіх привітати справді з великою подією в українському культурному житті із виданням книжки, яка поза всяким сумнівом є окрасою не тільки церковно-релігійного життя, а окрасою культурного життя української нації, української держави. Треба прямо сказати, що такі книжки, вони не видаються щодня. Такі книжки, напевно, видаються раз на 100 років, раз на 500 років, або, можливо, раз на 1000 років. Тому це справді важливий день, важлива подія. І дуже правильно, що ми з цього приводу, з цієї нагоди зібрали цю прес-конференцію. Я хотів би наголосити на одному, на мою думку, дуже важливому аспекті, про що вже згадував професор Степовик.
Не випадково ця книжка з'явилася у видавництві «Дніпро». В наступному році ми будемо відзначати сторіччя цього видавництва. Видавництва, засновниками якого були Павло Тичина, Василь Елан Блакитний, Георгій Нарбут. Видавництва, у якому побачили твори усіх класиків української літератури. Тобто, я не знаю класика української літератури, який би не видавав свої книжки у видавництві «Дніпро». Ну, за якимось виключенням, можливо. А так, кожен свою книжку видавав у видавництві «Дніпро». Тому поява цієї книжки у цьому видавництві є невипадкова. Це є свідчення того, що історія України, історія української культури починається не від нас. Вона має велику тяглість, і за нашими спинами стоять великі люди, українські патріоти, які в дуже складних обставинах, про які вже говорив професор Степовик, докладали величезних зусиль для того, щоб зберегти і примножити оці національні скарби. Я пишаюся також тим, що вже у 21 столітті Україна все ж таки відзначила цю книжку. Тобто вона не стала такою собі непомітною подією, бо врешті-решт в Україні видається багато книжок. Але все ж таки вона отримала високі нагороди, в тому числі нагороду від президента України. Тому я вас всіх вітаю з цією подією. Ну, а вам бажаю інших книжок з роси і води вам. Дякую. Дякую. Шановні друзі, Олександре Семеновичу, відпустіть мене, бо вже третя година мене чекають у музеї книги і друкарства люди. Якщо іменинник прийде на півгодини раніше, то скажуть, що слухай. І скажуть вони по-українськи. Машина є, вас... Так, будь ласка. А я думаю, що представники – це колишні мої студенти. Зараз це науковці з науковими ступенями. Це чудові наші викладачі, мої колеги. Хоч я вже, як кажуть, ну, ветеран у цьому викладацькому складі, але це молоді. Ми підготували чудову плеяду молодих науковців за роки незалежності України. І сьогодні вони не тільки в нас викладають. Наша Богословська академія, яку благословив і яку підтримує і не тільки духовно, а й грошем, святіший патріарх Філарет, який, до речі, хоч зараз вибрали нового предстоятеля церкви, його також, до речі, вихованця Епіфанія, але він залишиться з титулом патріарх Київський всієї Руси України. І я дуже прошу вас, журналісти, 23 січня, тобто менше через місяць, святішому патріарху виповнюється 19 років. 90. Вибачай. Да. Якого? Мені 18, йому 19. Тому якось це висвітліть, це буде відзначення, я думаю, в якомусь залі за участю президента. От, і це чудова людина, і повній активності ще, розум гарно працює, і фізично він ще це, дай Боже, кожному. А я вам дуже дякую, що ви мене відпускаєте. Дякую вам. Шановні присутні, я хотів би попросити із представників наших гостей, які прийшли сьогодні до нас із Богословської академії, напевне, їм теж є, хоча вони познайомились тільки сьогодні з книгою, але в них, я думаю, є пару слів, щось сказати або задати запитання, або побажати щось. Будь ласка. Саме з виданням познайомились дійсно сьогодні, але добре розуміємо і усвідомлюємо важливість таких видань. І в чому полягає важливість таких музейних видань, таких музейних скарбів для сучасної України і для українського народу? Можна сформулювати так, що таке видання є неофіційним додатком до томосу про автокефалію Української церкви, який, дасть Бог, предстоятель нашої церкви, митрополит Епіфаній,
отримає 6 січня з рук Константинопольського патріарха. І тому Бучицьке так, або Городищенське Євангеліє, я думаю, що творці Євангелія так з Городища на Волині ось подякували б за те, щоб в назві Євангелія згадували також і їхнє місто, і місце їхньої праці. Є неофіційним додатком до Томосу про автокефалію. Чому? Тому що подібні видання свідчать про духовну зрілість нашого народу. Про те, що наш народ є древнім народом, і наша церква є древньою церквою, багатою церквою. Тому що можна собі уявити, скільки могло коштувати пергаментне видання, зроблене на такому художньому рівні, тому що це кожен лист, це вважайте, що шедеври художнього мистецтва. Тобто це картина, це не просто написаний текст. На пергаменті, відповідно підготовленій, обробленій шкірі. Скільки він міг коштувати, яка була його хоча б собі вартість, ми не можемо собі представити. Тому в духовній традиції християнської церкви було навіть різне ставлення до пергаментних списків. Наприклад, монахи-пустельники вважали, що це занадто дороге задоволення для них, як для пустельників-аскетів, і вчили цілі книги на пам'ять. Тобто вони самі були вже носіями священного писання. Тобто є папірус, є пергамент, а є монах, який не міг вступити до монастиря, наприклад, не знаючи книгу Псалтирі на пам'ять. Ось і тому це було навіть однією з умов вступу до святої обителі і монашого подвигу. І це стосувалося не тільки книги Псалтирі. Тому це видання другої половини 12-го, початку 13-го століття свідчить про те, ось яке значення духовній просвіті, яке значення просвіті народу Словом Божим, євангельським світлом надавалося нашими далекими пращурами. І що вже в той час євангельське світло освітлювало наші землі, нашу Волинь, нашу Галичину. А в 21-му столітті у Богомереженому Києві видаються знову, як цей стяг нашої духовної спадщини знову піднімається усіма, хто причетний до нинішнього видання. Тому, звичайно, що велика повага і велика шана, і велика подяка усім, хто долучився і хто мав мудрість зрозуміти і збагнути, як важливо підняти цей стяг знову, засвідчити, тому що у нас яка в усього нашого народу ще яка є хвороба постколоніальна. Що ми, наприклад, за радянських часів старші священники нам розповідали, що Біблію було і дуже важко навіть мати священникові, студентові семінарії, академії. І коштувала вона надзвичайно багато грошей. Ось потім і в 90-ті роки нам, як якимсь островитянам з західного світу, разом з гуманітарною допомогою присилали також і видання Святого Писання. Тому це також і наша ганьба. І ми знаємо джерело цієї ганьби і причини цієї ганьби. В 90-х роках, коли я, наприклад, був студентом Волинської духовної семінарії, ми вивчали багато книг Святого Писання, змушені були вивчати їх за курсом духовної семінарії російською мовою. Чому? Не всі, але деякі. Йдеться про неканонічні книги або друго, тобто дефтероканонічні, як їх називають, в Західній церкві, яких навіть не було таких видань, в яких би вони були українською мовою. Тому що
в перекладі митрополита Іллариона Огієнка тільки канонічні книги. В перекладі отця Івана Хоменка є і другоканонічні або неканонічні, але не всі, тобто які є в православному кодексі біблійних старозавітніх книг. І ми змушені були, вже знаходячись в семінарії Української православної церкви Київського патріархату, в середині 90-х вивчати такі книги, як «Третя книга Макавейська», «Третя книга Ездри», відкривати російські видання Святого Писання і вивчати ці книги хоча й би в російському перекладі. Своєю титанічною, невтомною, щоденною і дивовижною працею, і така, яка не вкладається, напевно, що ні в чию голову, святішого патріарха Філарета, у 2003 році нарешті український народ побачив видання сучасною українською мовою повного православного біблійного кодексу Старого і Нового Завіту. Ось чому ми кажемо нарешті. Ось і чому ми окреслили такі, ну, усі попередні, не зовсім для нас веселі, ось реалії, ось нашої біблійної освіченості останнього часу. І хто до цього прилучився, що вони такі невеселі? Ось наше рабське становище впродовж останніх 300 років. Ось і сама імперія духовно ніяк не процвітала і жодним чином ось не прагнула до цього. Уявити собі, що всіма силами Російської імперії було створено лише один і видано лише один так званий синодальний переклад Святого Писання. Ось неначе як, ну, за насмішкою названий синодальним, тому що Святіший Синод Російської Церкви більше перешкоджав цьому виданню, аніж він йому сприяв. Ось, але був названий синодальним, тому що він ось дозволив або пройшов цензуру цього синоду, цього бюрократичного апарату, який більше перешкоджав духовному життю, аніж сприяв, більше перешкоджав поширенню Слова Божого, аніж сприяв. Коли один із оберпрокурорів святішого синоду Російської Церкви ось свідчив і визнавав, що Євангелія не читав, тільки кришку цілував. Тобто те, що він цілував кришку Євангелія під час богослужіння, це засвідчувало про те, що ось він православний, так, але Євангелія він не читав. І тому і найкращі уми Російської імперії ось засвідчили, зокрема, філософ і великий релігійний мислитель Дмитро Сергійович Мережковський. Ось змушений був побачити у тому, що Євангелія зберігається ось в залізних, срібних окладах, порівнюється з тим, що неначе як російська дійсність, в якій ми неволею перебували, закували Євангеліє у дорогоцінні залізні кайдани. Ось поклали в святая святих і закрили від народу завісою. І тому що народ дійсно і не знав цього. Ось чому ми на початку нашої незалежності отримували біблійні списки з-за кордону. Чому ми вже, знаходячись в незалежній церкві православній Київського патріархату, змушені були книги біблійні другого канону читати і вивчати російською мовою. І ось чому так важливо нам сьогодні, ось відкрившим очі і побачившим вільний світ, побачити також і ті доробки, дорогоцінні доробки наших великих попередників другої половини 12-го, початку 13-го століття, які не шкодували на це коштів, по-перше, своїх власних коштів, бо ми засвідчуємо, це дуже дорогі видання. Ось це видання є дійсно, я би його назвав би так, що це неофіційний додаток до офіційного томосу про автокефалію Української Православної Церкви. Ще воно об'єднує наші конфесії, об'єднує наші землі. Це об'єднуючі символи. Тому що створена на Волині в
в православній церкві, далі, як така, що зберігалася в Бучачі на Галичині, в греко-католицькій церкві, видана в нашому богомбереженому Києві в 21 столітті, об'єднує століття, об'єднує наші християнські, українські конфесії, які українськими ось за усіма вимірами, а не тільки за вивісками, гібридними вивісками, які сьогодні український народ вже намагається, ось і вимагає зірвати і називатися своїм ім'ям. Як Господь запитує біса, як ім'я твоє? То я кажу, моє ім'я Легіон. Тому що не міг сказати неправди Спасителю. Тому кожен повинен називатися своїм ім'ям. Українські церкви, українські землі, ось і українську багатовікову історію об'єднує ось одне таке видання. Воно не єдине, але нинішнє видання ось об'єднує Україну в усіх вимірах і в усіх параметрах. Тому, звичайно, від Української церкви, помісної православної церкви України, від усіх українців, віруючих українців, щира ось, і глибока повага до всіх, хто потрудився і хто мав мудрість бачити в таких виданнях ту справжню і дуже важливу цінність таких видань. Дякую щиро за слово. Шановні друзі, я хотів би ще надати слово, ну і представити цей новий член нашої команди, пан Роман Матківський. Він не брав участі в виданні цьому, але у нього є перспектива, ми готуємо книги інші на 19-й рік. І я думаю, що він освічений історик, він пару слів про майбутнє, напевне, щось побажає і скаже. Скажу так, після таких слів дуже приємно продовжувати розвивати тему. По-перше, ми живемо в велику епоху, епоху становлення української держави. Українці фактично і не усвідомлюють, що таке держава. Вони завжди мріяли про це, а коли отримали, в певній мірі розгубилися. Війна – це біда, з іншої війна дала зрозуміти нам, що ми народ, що ми держава, що ми сильний народ, народ здатний перемагати. Зараз у нас є кілька фронтів. Фронт на сході України, в Керчі, в Криму. Є релігійний фронт, який, як це не дивно, ну для мене це дивно, перший здобув перемогу над російським агресором. Це велика титанічна праця дійсно нашого вельмишановного Філарета, його намісника, тепер керівника церкви Епіфанія. Це люди, які ведуть в історію нашої держави, як ті, що дали державі її рідну церкву. Тому що в нас завжди була чиясь. Мені сподобалась теза Дмитра Власовича про те, що нам намагаються, ніби нам дають послугу. Нам ніхто не дає послугу, ми беремо своє. І релігійну війну ми ще не перемогли, але, скажімо так, тактично і стратегічно ми виграли. Зараз наше завдання українців, суспільства бути єдними на цьому фронті і довести все до логічного завершення. Хоча тут все зрозуміло, прес-конференція Путіна, яку він вчора провів, показує, що він біснується і горве, значить, ми на правильному шляху. Щодо видавництва «Дніпро», дійсно до мене звернувся, так мої друзі сказали, є таке видавництво гарне, я ж то так чув, але коли познайомився ближче, розумів, наскільки, до якої великої речі я дотичний став, дав мені Бог таку можливість. Це глиба, це історія, саме географічне розташування видавництва, це символічно. Тому я ми домовилися з Олександром Семеновичем, що це стане плацдармом відродження української державності, в якому плані? Ідеологічному, тому що книга – це основа. Є інтернет, є це все. Ні, книга – це та зброя, яка вічна.
І нас сторіччя, і ми плануємо на сторіччя дійсно підготуватися масштабним заходом. Всіх запрошуємо і будемо запрошувати і надалі. Буде розгорнута програма. Основне завдання – продемонструвати, що ми не розвалюємося, що в нас нема паніки. Навпаки, ми мобілізуємося. Ми мобілізуємося на всіх напрямках – на релігійному, на духовному, на національному, на військовому. І ми – народ-переможець. Як не дивно, світ дивляться, нам співчуває, насправді реально не допомагає. Тому що на Сході наші військові доводять свою силу застарілим озброєнням, відремонтованим. Тут наші священнослужителі, філарет, у нас молодий парубок, довів, що можна без ролексів здобувати церкву. У них же ж з ролексами священники. А в нас філарет дійсно справжній монах, який щиро вболіває за те, що він робить. І тому є результат. В них все на брехні побудовано, тому результату нема і не буде. Окремо скажу, що символічно я запропонував бізнес, на жаль, зараз дуже законсервований і вимагає певної розкачки на плані фінансування проєктів таких національно-культурних, масштабних. Символічно так вийшло, і це для мене також приємно, що одним із генераторів фінансових донорів проєкту був фонд «Київська Русь». Називається, взагалі так вийшло, назва фонд «Київська Русь», керівник якого Лариса Ільєнко, на жаль, не змогла прийти, але вона передає вітання, вона зараз зосередження дітки, Миколая, ну, як кажуть, в людях. Це також символ. От нас навколо Бучицького Євангелія відбуваються якісь символи. Я вважаю, що їх треба розвивати. Обіцяю, що наша команда обов'язково буде проситися на аудієнцію до філарета, щоб вручити, як кажуть, відзвітувати йому, що ми також докладаємося до розбудови нашої церкви, як вміємо, як можемо. Тому що ми зараз маємо бути єдині і допомагати додому, чим можемо і як можемо. І я думаю, що ми і не тільки до філарета, наскільки я знаю, у нас і Епіфанія на підході день народження. Ми і до нього напросимося, не будемо стидатися, будемо проситися. Хай нас приймає. І скажу так на завершення, щоб бути вже коротко. Ми не рабський народ, ніколи їм не було. Єдине, що нам треба дати мудрості, щоб відповідальний момент ми не почали щось ділити, кудись заглядати, щоб нас не панувало це погане слово «зрада», не люблю я його. І щоб ми розуміли одне. В наших руках майбутнє не тільки одного покоління, двох, а покоління всіх українців, які мріяли про цю нашу, про державу. І нам не можна опускати цей шлях. Тому я впевнений, що у нас все буде гаразд. Слава Україні! Ну, у нас скоро підходить вже до кінця. Якщо, може, є у кого якісь запитання, будь ласка. Скажіть, будь ласка, який на наклад ведення? Наклад ведення тисячу. Як буде розповсюджуватися? Ну, ми розповсюджували. Це не комерційне. Тобто по бібліотеках? Ми на церкви віддали і по бібліотеках. Тому що перша частина випускалась за програмою «Українська книга», це бюджетна програма. І ми розвезли згідно рознарядки, яку нам комітет віддав, по всій Україні, по всім бібліотекам. Разом з тим книги були надані усі церкви, усіх конфесій, окрім Російського патріархату. Скажіть, будь ласка, а який папір? Можна тут якийсь особливий, бо і книжка ж незвичайна. Крейдований. Крейдований папір. Це книжка надзвичайна, це папір звичайний. Що? Можливо, там в Скандинавії замовили. Ні, ну це технологія, ну при чому тут? Є кінцевий результат, ми не папір продаємо. Ні, людина правильно питає, у нас гарний якість наша, не треба дивитися за кордон. Наші теж вміють робити. Все вітчизняний папір, так? Все вітчизняний. І зміст, і папір, і суть. Яка собі вартість цього приміру? Ну, вона не дешева. Переклад дорогий дуже, тому що він входить в собівартість. Дуже мало знавців цієї мови. Нам робили вже один небіжчик, ну так сталося, перекладач помер. І воно дуже довго робиться, і дуже мало знавців. Англійську знають всі.
а оцю мову не знають. І тому вона лягає. Ну, а собівартість так десь за 500 гривень. Собівартість. Перекладала група людей, так? Двоє. З інституту мовознавства. А це з Києва? Ну, академічний інститут. Прізвище можна назвати? Ну, да. Там є прес-реліз, в прес-релізі все написано. Там все є. Олександр Семенович, в зв'язку з цим я хотів би сказати, як завжди, от панове генерали, книга вийшла, прекрасна книга, вартісна. Є людина, яка генератор проєкту, так? Так. Назовіть, будь ласка, от сидіть, я знаю, ми завжди забуваємо про тих, хто в окупах. Без кого б ця книга не вийшла? От сидить Лідія Володимирівна. А я хочу стати, я в кінці хотів сказати. У нас є модератор. Я б не вийшов, бо без солдатів війну не виграєш. Світлана Чорна, Ярослав, пан Ярослав Флісак, Лідія Вакуленко, Олексій Кононенко. А як? Всі, хто тут присутній, хто ж від видавництва Дніпровського комітету дочетні до видавництва цієї книги. Дайте слово людині. І от... Ще одне питання. Дякую, Олександр, за запрошення. А от творчі плани ваші, які ваше видавництво на майбутній рік? Бо чуємо, що сторіччя буде, це дуже приємно. Ну, дякую. Ну, на наступний рік, ну, як кажуть журналісти-видавці, у нас в портфелі є готові до друку вже за 60 книг, там 62 чи 63, десь так. Звичайно, хотілося б іще підготувати. Але є питання ще економічна складова, тому що, щоб зробити, треба обігові кошти мати. Тому що книга готова до друку, а поліграфію треба заплатити. Ну, будемо старатися. Якби нам вдалося наступний рік зробити ці 60 книг, це було б ось так. Дай Боже. Дякую вам. І, будь ласка, я попрошу ще вас пару слів. Оскільки наш час закінчується, багато говорити не буду. Шановний Олександр Семенович, сучасні отці, дорогі учасники цього чудового заходу, взагалі саме слово «Євангелія» означає «блага звістка» або «добра звістка». Ось і дійсно блага, добра звістка у нас відбулася, навіть тижня не прийшло, минулої п'ятниці, коли милістю Божою, саме з Божою допомогою, Господь допоміг об'єднати наші українські церкви. Ми зараз насправді ще навіть не розуміємо, що сталося, прийде час, ми почнемо розуміти. Тому що, якщо б цього не відбулося, мабуть, ще не знати, чи це взагалі була б така можливість, щоб об'єднати українські наші церкви. Ось і тут дійсно дуже, я не знаю, чи так співпало, чи ні, організатори, що так дата співпала, що дуже малий проміжок часу, якраз ці дві благі звістки проходять саме якраз протягом майже тижня. Тут така цікава в передмові є якраз речення Дмитра Ласовича, що це дивовижна історія цього українського до монгольського періоду. Чому? Якраз це Бучицьке Євангеліє, воно дійсно вказує на те, що ми маємо мати своє українське. Нам завжди нав'язують, що ми маємо звідкись брати, там, чи з Москви, чи з Константинополя. Ні, ось якраз помісний собор вказує на те, що ми маємо мати свою українську церкву. Це Євангеліє Бучицьке вказує на те, що маємо також мати своє українське і освіту, і науку, і в будь-якій галузі також маємо мати свої. І треба на це звертати увагу. Будь-яка презентація книги, видання книги, можна порівняти з народженням дитини. Ми знаємо, що коли народжується дитина, велика радість буває в сім'ї, правда? Ось, велика, невимовна радість, можна навіть так назвати. Потім, коли дитина виростає, вона, кожного дитини свій шлях. Одна дитина росте там, ну, не кажу за вік, тому що кожному свій вік Господь призначив. Ось, і хтось проживе 50 років, хтось 100. Ось, але людина, в залежності від того, як проживе свій вік, потім про цю людину знають. Ось нещодавно церква згадувала пам'ять святителя Миколая. Всі про нього знаємо, правда? Цей святитель жив ще далекому, 3-4 століття. Ось, але про нього ми досі пам'ятаємо. Так само свята великомучениця Варвара. Ми про неї також пам'ятаємо. Ось так само і книга. Буває книга, якщо книга жива, так само і ця книга, ми про неї пам'ятаємо. Буває книга, що вона не жива, проходить час і цю книгу забувають. Ось така книга, як Євангеліє, вона не може бути мертвою, вона є живою книгою. Ось я тому бажаю
видаництво, оскільки у вас такий ювілей 100 років, бажаю, щоб вас потім дарував живі книги, щоб ці книги завжди були живими. Вам здоров'я міцного. І бажаю, щоб також в наступному році Господь нам дарував ще одну благозвістку, щоб настав все-таки мир в нашій країні. Слава Ісусу Христу, слава Україні! Ну, якщо немає, може хтось, у когось є якісь запитання, будь ласка, якщо немає, будемо закінчувати, тому що у нас вже цей. А я вам усім дякую, хто сьогодні прийшов, і ми вас завжди чекаємо в Дніпрі в гості, і з творчими пропозиціями, і книги будемо ваші видавати, і допомагати, і ви нам будемо взагалі дружити, будемо жити і будемо працювати разом. Дякую вам усім.